тут були люди, які досліджували дерева. Вони мали спеціальну такі речі, які зондують. А відповідно кількість, яка є оцих позначок, це вік дуба. От цьому дубові є більше 500 років. У нас є три таких дуби у цій громаді, тут, на в'їзді і ще на єврейському кладовищі. Тому це така найбільша пам'ятка, напевно, яка пам'ятається, що тут було. Ми хотіли, щоб тут саме ви собі уявили, як би тут молода пара і отакі в такому гарному вбранню. Як це було років 100 тому, чи 200, чи ще коли тут були Лянськоронські, і які мали відповідний антураж. Тому десь закрити очі, уявіть собі, яка ж насправді тут є добра атмосфера. Я сподіваюся, що тут екскурсії будуть не тільки для всіх, і ми всі решта дослідимо. Бо поки ми тут, коли я прийшла в громаду, тут був такі хащі. Ну, ви бачите, там вже почищено. Тут пройти не можна. Тому це, щоб ви розуміли, щоб набратися енергії, сили, бути молодим, і щоб кохання в сім'ї, в родині цвіло, треба до того дуба доторкнутися. Просимо!